Тому що коли розказують, що тільки війна чи російська загроза винні в тому, що більшість людей не можуть купити кусок хліба і до хліба, чи розказують, що Путін чи Росія винні в тому, що олія в 5 разів дорожча, ніж вона була в минулому році. Ні, це неправда. Олія дорожча тому, що влада дає своїм партнерам заробляти на цьому мародерстві, знижуючи для Вірєвського свого партнера податки, а для українців піднімаючи ціни на олію, на гречку, на цукор, на все інше. Продукти дорожчі тому, що з одного боку наче зібрали минулого року рекордний врожай, як нам розказували. А що це за... Кому треба ті рекорди, коли ви людям у селах талони на хліб роздаєте? Де той рекордний врожай? Куди ви його діли? Чому цей рекордний врожай не пішов в закрома родини для того, щоб ціни на хліб не росли? А то виходить так, що для 3 людей в цій країні рекордний врожай і рекордні мільярди на своїх офшорних рахунках, а для більшості українців рекордні ціни в магазинах.